У скандал потрапив гіпермаркет «Ашан». Покупець помітив, що суми, вказані на ціннику, не збігаються із тим, що пробивають на касі. Киянин зазначив, що маркет таки визнав свою помилку і віддав невиправдані кошти за товар. Обґрунтували все проблемою комунікації між співробітниками, котрі виставляють цінники, і відділом, який вираховує вартість товару. Сьогодні ми прийшли так само в магазин «Ашан» купувати, і заради цікавості просто вирішили перевірити це. І виявили, що ті самі цінники стоять, ніяких абсолютно змін. І перевіривши ціну, ми встановили, що різниця на 10, десь 12 гривень. От дивіться, стоїть зубна паста Sensodyne з ціною 65. Я просто буду знімати це без стопу, щоб не сказали в «Ашані», що ми монтуємо відео. І ось тут на полиці знаходиться, добре, що тут зазначено хоча б, що це товари з Російської Федерації, ми випадково його купили, 62, от такий от гардекс. Тепер йдемо перевіряти ціну на штрих-код. Просто це жлобство, це свинство, я взагалі не склочник, і я не дуже люблю займатися цією ерундою, і я вчора так їм і пояснив, я кажу, будь ласка, поміняйте цінники, тому що тут, ну це здоровенний «Ашан», який знаходиться на Позняках, на вулиці Здолбунівській. І кожна людина, яка тут купує, от перевірка цін, кожна людина, яка тут купує по 10-10 гривень, ну це свинство просто 10 гривень встановлювати за день. Ну, це просто обкрадання людей. І під час коронавірусу, під час того, як людей немає грошей, це принципова позиція. От дивіться, там була ціна 65 на пасту Sensodyne. 75,90, б***ь. 75,90. На цей товар стояла ціна 62. 74,50, це, блядь, 12 гривень на одному товарі і 10 гривень на іншому товарі. Я не буду там знімати мило, тому що там націнка була 3 гривні, і це тільки два товари. Таких товарів у всьому «Ашані» дохуя. Позицію гіпермаркету «Ашан» зараз намагаються дізнатися наші журналісти. Ну а поки що прокоментувати ситуацію ми попросили Тетяну Шальман, голову громадського об'єднання «Інститут споживчого права». Пані Тетяно, доброго дня. Доброго дня. Ну, ось такі випадки з оманливими цінниками не поодинокі, але далеко не всі звертають на це увагу. Люди просто не готові до суперечок на касі. Ну як все-таки правильно діяти в таких ситуаціях? Ну, я коротко скажу, що історія саме цієї проблеми чи цього питання, вона з'явилася саме з появою всіх супермаркетів. І починаючи з 2002 року, цього питання піднімалося, обговорювалося. І зараз буде дуже банальна така фраза. Це буде продовжуватися рівно до того часу, поки ми, споживачі, я розумію, всі забігли, всі швидко скупилися. Скупилися на 4, як правило, в такі великі гіпермаркети йдуть не за покупку якогось одного товару, а, як правило, йдуть, набирають і на 500, і на 600, і на 800, а то і більше, тобто зразу на цілий кошик. І в цілому кошику, якщо на 100-110 гривень чогось там більше, ніж ви розраховували, як правило, на це не звертають уваги, але це справді, по великому рахунку, є обкрадання. Що я можу сказати? В моєму житті була така сама практика, коли ми купували літровий майонез, ми передивилися всі цінники на полиці, я правда розуміла, що з тих цінників жодної вартості на літрову банку майонезу не може бути. Тому, коли я підійшла до каси, я там купила те, що відповідало ціні, і майонезну баночку, цю літрову баночку майонезу залишила на потім. Справді, вибилося на значну суму більше. Що в цьому випадку я робила? Я викликала адміністратора, і по великому рахунку в цьому, саме в таких випадках, споживач має право, абсолютно має право придбати товар за той цінник, який
Був. Яка відговорка у всіх супермаркетах, неважливо, якою це, кажуть, назва, у всіх одна. Товар надходить дуже часто, дуже швидко змінюється товар. Вночі робиться якась переоцінка, або товар приходить за іншою. Цінники не встигають продавці, які відповідають за той чи інший прилавок, змінювати. Пробачте, це проблема магазину. Значить, не потрібно економити на кількості продавців, а треба справді, щоб за кожним прилавком були відповідальні продавці, які абсолютно чітко, швидко, оперативно змінюють цінники. Інша справа ще що. Ви розумієте, це знову ж таки банальна порада, але вона, от я 20 років її озвучую, зрозуміло, що вона не спрацьовує на кожному споживачеві. Але все ж таки порада, вона від усіх експертів звучить. Перш ніж ти в магазин, все одно складайте список тих товарів, які вам необхідно придбати. І якщо ви в один магазин ходите постійно, за місяць, два, три, ви визначите, в цьому магазині цінники відповідають реальній вартості товару чи не відповідають. Якщо навіть 20% наших покупців будуть викликати адміністратора, будуть вказувати на невідповідність цінників, повірте мені, магазин і змушувати магазин продавати за ту ціну, за який ціна якого стоїть, відповідно до законодавства ми купуємо товар, ціна якого нам озвучена на ціннику. То ви розумієте, якщо ми навіть 20% покупців це зробить чи в цьому магазині, чи в іншому, адміністрація все-таки зрозуміє, що ми вам дякуємо. Ми просто обмежені ефірним часом. Якщо можна, буквально коротко скажіть, да чи ні, чи правильно я зрозуміла? Ми пробиваємо на касі товар, ціна інакша. Ми можемо наполягати, щоб ми заплатили ту ціну, яку побачили на ціннику, і це законне наше право. Тим більше сьогодні є у нас у всіх телефони. Ми сфотографували на телефон, показали би, але за умови, що ви зобов'язані викликати адміністратора. Ось так, вас займе це 5-10 хвилин, можливо, але все-таки наполягати. Ви маєте право купити за ту ціну, яка стоїть на ціннику. Дякуємо вам дуже за цей коментар. Тетяна Шальман, голова громадського об'єднання Інститут споживчого права, відповідала на наші запитання.